Протягом доби бойовики втратили 14 людей, один танк, одну самохідну установку та міномет. Це останнє зведення зі штабу АТО. Про втрати із боку українських вояків не повідомляють. Силам АТО вдалося відбити атаки поблизу населеного пункту Сміле. Напередодні терористи обстріляли Авдіївку, що на Донеччині. Загалом географія обстрілів поступово виходить за межі Донецька та Дебальцевого. За повідомленнями місцевих жителів, напередодні артилерійські постріли були чути в районі міст Брянка, Стаханов та Очевськ. Це все на Луганщині. Разом із цим бойовики не полишають в спокої Донецький аеропорт. А от на сайті Донецької міськради повідомляють, що снарядами в місті зруйновані ще кілька будівель. Зокрема, це житловий будинок в провулку Бахмутському. Повністю знищені 5 торговельних павільйонів та 4 гаражі. Також в регіоні й досі знеструмлені 84 підстанції. Напередодні енергетики відновили електропостачання в районі шахт Трудовська і 12.